Шалом і ласкаво просимо на програму Ві Хавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух, поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Абрам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті. І доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі. будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком ви кандидат на Боже об'явлення? Що це означає? Коли Бог дивиться на нас, і між іншим на кожну людину, він постійно оцінює нас. він знає наші думки. Він знає наші бажання. і Він знає все, що ми робимо. і запитання, на яке нам треба відповісти, таке. Якби Бог дав нам об'явлення, тобто провість духовного погляду, щоб посіяти в наше життя його істину, дати нам небесну перспективу, чи будемо ми тими, хто візьме це і належним чином застосує до свого життя, щоб нам виконати його цілі, щоб нам ходити в Його волі, та щоб проявляти його славу. Чи представляють усі ці речі інтерес для нас? Поставити це запитання можна й по-іншому. Ми можемо просто спитати: ви учень месії? Бо учень хоче навчатися для того, щоб застосувати це у своєму житті. Щоб виконати волю свого вчителя, найвриті раві, щоб виконати його цілі. That they щоб виявити його характер у своєму житті. Отже, запитайте в себе ще раз. ви воістину кандидат на об'явлення? На те, що Бог інвестував у вас знаючи, що ви принесете добрий плід? і з цими словами візьміть свою Біблію. І подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія у Євангелії від Матвія, тринадцятому розділі, Євангелія від Матвія, 13-й розділ. І наприкінці минулого заняття ми бачили, що родина Месія прийшла до нього, його мати, його брати та сестри. і він зробив дуже значиме твердження. Він простяг руку показав на своїх учнів і сказав, ото моя мати та браття мої і сестри мої, до кого він відносив ці слова? До тих, хто навчиться, і потім застосує це у своїй поведінці. Я кажу це весь час. Людина спасається не своєю поведінкою, але, будучи спасеною, Переживши відновлення від Святого Духа, ставши новим створінням у Христі, немає сумніву в тому, що вона має бути слухняною Богові і поводитися по іншому. Ось що мав на увазі Іван Хреститель коли сказав учиніть гідний плід покаяння. Отже, в цьому місці письма ми бачимо, що Месія має намір кинути виклик своїм слухачам. І я сподіваюся, що ви також спонукувані цим, і що ми пройдемо випробування, що ми приймемо цей виклик, та що ми насправді добрі кандидати, на прийняття його об'явлення. Що він погляне на нас і побачить тих, у кого він бажає вкласти, вести нас, спрямовувати нас, давати нам небесну перспективу для однієї мети, щоб ми принесли багато плоду. Від Матвія, 13 розділ, перший вірш, ми читаємо тут. Того ж дня у деяких перекладах сказано того самого дня, і це, ймовірно, той самий день. Але буквальний переклад того дня, і зазвичай у новому заповіті, коли ми натрапляємо на фразу той день, то йдеться про щось, що станеться. Часто йдеться про можливість. Тож запитайте у себе, чи така я людина що, коли Бог дає мені можливість, духовну можливість відгукнутися так, щоб це було бажане йому, щоб виконати його мету, щоб це було з його волі, щоб це принесло йому честь та славу, щоб засвідчити іншим, що він насправді господь мого життя. Чи відгукнемося ми? Отже, ми читаємо тут. Того ж дня Єшуа, Ісус Назарета вийшов із дому. Це був його будинок, та й сів біля моря, і, вочевидь, море, про яке ми кажемо, це Галілейське море, яке в сьогоднішньому Ізраїлі називають Кінерет. отже, він перебуває в цьому значимому місці точно те місце, про яке каже пророк Ісая, що об'явлення він використовує термін світло, що світло почне сяяти. Що відбувається? Продовжимо. Ми читаємо, що він пішов і сів біля Галілейського моря, неподалік свого будинку, і безліч народу, і ось що в точності тут сказано: не просто велика юрба. А безліч народу мається на увазі, що багато людей зібралися до нього. Отже, багато людей зібралися до нього. Отже, він дещо зробив. Так, що він увійшов був до човна та й сів. А весь натовп стояв понад берегом. Зверніть увагу на цю останню фразу грецькою мовою. Це всього лише одне слово. Вони стояли, але ось що важливо це унікальна граматична конструкція. У грецькій мові вона має назву плюперфект. І що вона означає? Що ж, ця граматична конструкція завжди показує дистанцію я використовую термін те, що віддалене. І хоча Месія був у човні, човен був близько до берега, люди стояли там і могли чути всі його вчення. Зрозумійте, що ця юрба людей самі по собі, хоча фізично вони були близькі, духовно вони були далекі. А чому? Що ж, Месія наведе їм причину, чому? Бо знов таки, він доноситиме біблійну істину через притчу. Я хочу сказати це знову. Притча це твердження, зазвичай історія, ілюстрація походить від єврейського слова, яке означає керувати або правити вашим життям. Якщо ми мудрі, якщо маємо намір бути бажаними йому, необхідно, щоб його притчі, якими він навчав нас так часто, керували нашим життям, щоб його їсти на правила, необхідно, щоб вони мали панування над нами. Отже, ще раз, ця група людей стояла на березі перед ним, і що сталося? Що ж ми бачимо, що? І багато навчав він їх, і ось воно. Причами. кажучи, ось вийшов сіяч, щоб посіяти. Сівба насіння за тих часів робилася інакше, ніж сьогодні. Бо люди не сіяли насіння, а кидали його, розкидали, розкидали його на землю. А потім усе йшло згідно з природою. І що відбувалося? Що ж? Він знає і навчить також і нас. Ми читаємо в уривку: ось вийшов сіяч, щоб посіяти, і як сіяв він зерна, упали одній край дороги. Це те місце, яким подорожували люди. Це дорога, шлях, яким вони подорожували. І це означає, що насіння було вразливе. І ми бачимо, що відразу ж, бо нам сказано всередині четвертого вірша, і пташки налетіли та їх повизьобували. Але буде наведена інша ситуація. Насіння впало не лише край дороги, але ми побачимо. Що воно впало і в інше місце розташування. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий. І ми довідуємося з тексту, де не мали багато землі, і негайно, оскільки землі було небагато, і негайно посходили, бо земля не глибока була. І що сталося? Що ж продовжуємо читати? Подивіться шостий вірш. А як сонце зійшло, то зів'яли. Що означає, оскільки не було досить землі, це насіння швидко зійшло, але не було дуже вразливим, і сонце опалило його. Оскільки воно не мало коріння, воно зів'яло і мається на увазі, що дуже швидко. Тепер подивіться сьомий вірш а інші попадали в терен. І тут сказано, «І вигнався терен, що означає, що виросло насіння і терен. Що сталося? Терен поглушив. Тут сказано буквально вигнався терен і їх поглушив, виходить, і таке насіння теж не приносило плоду. Отже, цього часу ми маємо три можливості край дороги, на камінні, терені. І ми бачимо, що більшість насіння тут не принесло багато плоду, немає позитивного результату. І це каже нам, що більшість індивідумів не будуть плідними, їхнє життя не буде таким, як очікує сіяч. А він сіяч. Вона не виправдає його очікувань. Продовжуємо читати. Подивіться, будь ласка, восьмий вірш. Інші ж упали, і ось ключовий момент, на добру землю. Зрозумійте ось що. Це слово добра, і я про це часто навчаю, пов'язане з Божою волею. Дуже характерно, що в цій притчі Месія не лише каже, що це добрий ґрунт, але що робить його добрим? Зв'язок з Божою волею. Є нерозривний зв'язок між землею та Божою волею. Ми часто це бачимо в письмі у зв'язку з Ізраїлем. Але нам треба застосувати це і до себе особисто. Як щодо нас із вами? чи нерозривно ми пов'язані, чи маємо ми бажання, чи присвячені ми Божій волі? Якщо ні, тоді ми не є доброю землею. Ми не той ґрунт, у якому це насіння пустить міцне коріння, щоб принести багато плоду. Отже, Месія каже нам тут, що якщо ми його учні, якщо ми частина Божої родини, якщо ми індивідууми, які є кандидатами на одержання об'явлення від нього, тоді ми маємо бути зацікавлені. І ось ключовий момент зацікавлені в Божій волі, ще раз восьмий вірш. Інші ж упали на добру землю і зродили, і мається на увазі, що насіння дало плід неодноразово, а продовжувало приносити, приносити і приносити плід. Одне в сто раз, друге в шістдесят, а те в тридцятеро, і далі зауважте, як закінчується притча. Дуже значиме твердження, тут просто сказано, хто має вуха щоб слухати, нехай слухає. Ці слова мають бути знайомі нам. Чому? Якщо ви вивчаєте книгу об'явлення, то ви дещо знаєте. У другому та третьому розділах містяться ці сім послань до семи громад, громад віруючих. І Месія закінчує кожне з цих семи послань, до цих семи громад, твердженням твердженням, що Бог очікує, що ми будемо переможцями, що ми матимемо перемогу в житті, що означає, що ми маємо виконати його волю, і далі він каже хто має вухо, хай чує, що дух промовляє. Також пізніше в книзі об'явлення, у 13 розділі, ми бачимо, що ворог я кажу про імперію Антихриста в останні часи. Він, письмо робить на цьому акцент, він вестиме війну і святими і тимчасово переможе нас. І далі сказано, коли має хто вухо, нехай слухає, щоразу, коли він це каже. Він каже не масам. Ця фраза буквальний механізм, який каже, що слова спрямовані до віруючих, до громади відкуплених, до тих, хто воїстину його учні. Перейдімо до 10-го вірша. І учні. Зауважте учні ніхто інший. Чули цю притчу. І що вони зробили? Вони відповіли. Вони хотіли почути більше, вони хотіли зрозуміти її значення, і, перш ніж це зробити, зауважте, що він їм каже, і учні його приступили і сказали до нього чому? Тобто, з якої причини притчами ти промовляєш до них? Чому навчаєш їх притчами? І зауважте, а він відповів і промовив, тому що вам дано пізнати таємниця Царства Небесного. І ви зверніть на це увагу. Він каже учням, і це істина не лише для тих учнів, які ходили з ним, жили та були свідками його служіння, майже дві тисячі років тому. Але ми кажемо про учнів у широкому сенсі, маючи на увазі вас та мене. Мається на увазі, що нам з вами дано знати таємниці Божого Царства. І Бог посіє цю істину. Він дасть нам це об'явлення, якщо ми його учні. І, і зауважте, Він хоче, щоб ми добре все розуміли. Подивіться ще раз. Він каже а він відповів і промовив тому, що вам дано пізнати таємниці Царства Небесного. Їм же не дано. Хто це вони? Ті, які є ґрунтом край дороги, кам'янистим ґрунтом та ґрунтом серед терену. Їм не буде дано. Він каже емфатично, знову подивіться одинадцятий вірш наприкінці. Їм же не дано дванадцятий вірш. Бо хто має, то дасться йому та додасться. Хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. Отже, ви можете мати небагато духовного знання, але якщо ви не присвячені Божій волі, тоді те, що ви маєте, буде забране в вас із погляду розуміння. Ви не зростатимете у вірі, ви не зростатимете в правильній перспективі. А чому він це робить? Чому каже ці речі? Бо це серйозно. Бо це має найвищу важливість. Яка його тема? Майже завжди це Небесне царство. І якщо ви кандидат на об'явлення, то ви будете приймачем, він навчатиме вас свого слова за допомогою Святого Духа. Він навчатиме вас таємниць Небесного Царства. Подивіться ще раз 12-й вірш. Бо хто має, то дасться йому та додасться. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. 13 вірш. Я тому Месія продовжує казати Говорю до них притчами що вони дивлячись не бачать. І слухаючи, не чують, і не розуміють. А чому це? Бо він не хоче часткової присвяти. Ви скажете, як ви можете бути в цьому такими впевненими? Бо ми дещо знаємо він поставить кожного індивідуума чи він поганий, чи єврей? Різниці немає. Він поставить кожного індивідуума. Ми прийдемо до 25-го розділу, і там буде вчення про овець та козлів, і нічого поміж. Також і в книзі об'явлення він пише одні із семи громад: Якщо би то холодний чи гарячий ти був, розумієте, ті, хто присвячений, пожнуть плід від своєї присвяти. А ті, хто проти, пожнуть результат своєї присвяти проти нього. А ті, хто теплий, він викине з вуст своїх, бо вони просто не зацікавлені. Отже, в певному сенсі, він каже, що ті, хто має, мають небагато присвяти, вони мають небагато духовного знання. Але ми щось бачимо. Ми бачимо, і я можу навести приклади таких індивідумів, що вони розуміли Євангелію, вони вивчали Боже Слово, але вони не зробили справжньої присвяти. І після періоду часу вони змінилися. Я маю на увазі, що вони могли розуміти щось із цього, але те, що вони мали, було забрано в них. І тепер вони пристали до всіляких єресей та неправильних вчень. ось чому мене дивує, коли хтось заявляє про себе, що він віруючий, Я підкреслю і заявляє, але потім зрікається віри. і починає приставати до речей протилежних Божому письму. Саме це ми й бачимо тут. Те, що вони мають, і ми кажемо не про спасіння, ми кажемо про невелике знання про невелику присвяту. Про неправильну заяву або сподівання. Месія каже, забереться від нього і те, що він має. Чому? Я тому говорю до них притчами, що вони дивлячись, не бачать і слухаючи, не чують, і не розуміють. І далі він каже: і над ними збувається пророцтво. Чи не цікаво, як багато разів Месія звертається до пророцтва? І тут він процитує пророка Ісаю. Усе я роблю на цьому акцент, усе, що сказав Месія, підстава цього місця в Танаху у єврейській Біблії, у старому заповіті, і особливо, особливо в пророках. Отже, він каже тут знову подивіться 14-й вірш і над ними, не над ушнями, а над ними. Збувається пророцтво Ісаї, яке промовляє почуєте слухом і не зрозумієте, дивитися будете оком і не побачите. Це важливо, бо він каже про бачення. Вони бачать, але не мають сприйняття, Вони не мають того об'явлення яке зв'язує все разом так, щоб ми могли зрозуміти, як ми згадували раніше, Божі прояви таємниці Небесного Царства. Але коли ми маємо справжню присвяту, коли ми ті, хто зацікавлений, і не забувайте цього, у Божій волі, ми розуміємо, що Месія, Його Дух, Святий Дух, інвестуватиме в наше життя. І ми побачимо, як Бог батько прославив Бога сина, і його служіння діятиме через нас, і Його святий дух наділятиме нас силою, просвітлюватиме та вестиме нас для того, щоб ми були плідними і принесли пліду сто адрефол дев'яносто шістдесят та тридцять разів. Він хоче, щоб ми були плідними індивідуумами, але ті, хто не має присвяти, кого не цікавить Божа воля, що тут сказано? Він каже, вони не сприймуть форзауважте чому? Затовстіло бо серце людей цих. А через що воно затовстіло? Через речі цього світу, речі, які не пов'язані з Божою волею. А коли ми не зацікавлені в Божій волі, наші серця озлобляться і затовстіють. Затовстіло бо серце людей цих, тяжко чують вухами вони, тобто істині важко проникнути. І зажмурили очі свої. Чому? Усе це відбувається через відкидання Божих речей. Їм було дано, але вони не принесли плоду. Вони той ґрунт край дороги. Вони той кам'янистий ґрунт, тернистий ґрунт, де видзьобують птахи, де глушить терен, або де палить сонце і все в'яне. Ось що він каже, і дивіться далі, що він каже в останній частині щоб коли не побачити очима і не почути вухами. І на зрозуміти їм серцем, і не на навернутись, щоб я їх уздоровив, так, щоб я їх уздоровив. Він каже тут, що цього не станеться. Чому так? немає справжньої присвяти. Якщо вони і зробили сповідання віри, це було неправильне сповідання, божі речі їм не цікаві. А тому їхні очі, їхнє серце, їхні вуха усе це пройде через процес, і ось чого він навчає нас. Коли людина не присвячена, коли Бог дає об'явлення, і вони не відгукуються, який результат? Їхнє серце товстіє? Коли Бог дає нам своє об'явлення, просвіту, світло через Святого Духа, істину, він проливає світло на своє слово, але ми не відгукуємося на нього. Наші очі повільно, але неухильно заплющуватимуться, і в наші вуха важко буде проникнути істині. Розумієте, усе це відбувається коли що? Коли ми не хочемо брати істину і застосовувати її до свого життя для того, щоб Божа воля була виконана. Його ім'я прославлене, і його цілі здійснені. Якщо ми ті, хто прагне виконання своєї волі і гадаємо, що Бог для того, щоб виконати її, ми обдурені. А такий настрій розуму призведе до того, що ми бачитимемо все тьмяно, не сприйматимемо речі правильно, і наше серце кам'янітиме. Інакше кажучи, Боже слово нам тут каже якщо ми хочемо бути людьми, які принесуть багато плоду, ми маємо бути учнями, які бояться Бога. На цьому закінчимо. Шалом! Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш веб-сайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа Ісуса. Вашому ходінні з ним шалом з Ізраїлю!